Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Третя партія пакунків малюка, 420 наборів, надійшла на Тернопільщину. Ці пакунки також будуть роздаватися за місцем проживання дітей, які вже виписані після народження. 3100 літрів спирту вилучили працівники податкової міліції у чоловіка, який перевозив його без документів. До Дня працівника освіти у Тернополі нагородили 37 педагогів. Вчитель повинен іти кожного дня на роботу з радістю і нести дітям тільки позитив, щастя, добро. Близько 40 мешканців будинку, що на вулиці Стадникової, 1 у Тернополі, зібрались, оскільки ремонт дороги на цій вулиці призупинили. Зараз на місці події перебуває наша кореспондентка Марта Журавель. Вона є з нами на зв'язку. Вітаю. Зараз ми знаходимося у дворі будинку на вулиці Стадникової у Тернополі. За моєю спиною близько 40 людей, це місцеві мешканці цього будинку. З одним із них ми поспілкувалися, його звати Володимир Ковальчук. За його словами, ремонт на цій вулиці почали ще у липні, обіцяли завершити за 2 місяці. Наразі бачимо, що тут ще все розрито, пісок, асфальту немає, зробили лише будівлю, вклали тротуар. Люди кажуть, що наразі не мають де паркувати свої автомобілі, паркують з іншого боку будинку і кажуть, що через те, що ремонт дороги триває, є проблемним доїзд екстрених служб у їхній двір. І також кажуть, що хвилюються, що буде, якщо зимою тут буде жалатися і сніг, тоді насправді буде проблема і доїзд екстрених служб. Також до людей вийшов місцевий депутат, наразі вона спілкується з людьми. Поки що взяти коментаря ми в неї не можемо, але намагатимемося. І з нами на зв'язку була наша кореспондентка Марта Журавель. Вона зараз перебуває на вулиці Стадникової, 1 у Тернополі. Там мешканці цього будинку зібрались, оскільки ремонт дороги на цій вулиці призупинили. На Тернопільщину надійшла третя партія пакунків малюка, це 420 наборів. Вчора надійшло 112 бейбі-боксів, повідомив директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. На сьогодні ми розподілили відповідно до потреби між районами області та містом Тернополем. І ці пакунки також будуть роздаватися за місцем проживання дітей, які вже виписані після народження. На вчорашнє число народилося дітей з 1 вересня і виписано з пологових будинків 692 дитини. На сьогоднішній день ті, що виписані, ще не всі отримували, не отримали, але процес йде. Це відео за 14 вересня цього року. Тоді на Тернопільщину надійшла перша партія – 247 бейбі-боксів. У наборах є дитячий одяг, підгузки, засоби гігієни та необхідні на перший час засоби для догляду за немовлям. Загалом 25 речей. Всього весь комплект упакований у коробку-колиску з картону і коштує 5 тисяч гривень. На цьому етапі укладена угода між обласною адміністрацією та Кабінетом міністрів України на суму 15 мільйонів гривень, повідомив директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. Три тисячі 100 літрів спирту вилучили працівники податкової міліції у чоловіка, який перевозив його без документів. Про це сьогодні повідомив начальник штабу оперативного управління обласного управління фіскальної служби Юрій Парило. За його словами, це сталося на вихідних. Конкретну дату не називає через таємницю слідства. За словами Юрія Парила, з цієї рідини можна було б виготовити 15 пляшок горілки. Якщо перевести по-простому гроші, то втрати бюджету лише от від продажу цієї незаконно виготовленої горілки перевищували 10 400 тільки акцизного податку, лише акцизного податку. Ну, різкий запах спирту від рідини, але ми зобов'язані провести дослідження, ініціювати дослідження, щоб дати правильну правову оцінку діям людини. Це не від нас залежить, експерт так само не зайнятий, ми надіємося, що якомога швидше. Також Юрій Парило розповів, що працівники фіскальної служби дізнаються, звідки чоловік брав спирт і як збирався його збувати. Інформацію про чоловіка, у якого вилучили рідину, Юрій Парило надати не може через таємницю слідства. Ми і надалі відстежуватимемо цю тему.
Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулось судове засідання за позовом депутата обласної ради Олександра Башти до патрульної поліції про відшкодування моральної шкоди через складені на нього у листопаді 2017 року протоколи за порушення правил дорожнього руху, що, за його словами, ганьбить його репутацію. Він вимагає відшкодування у сумі 85 тисяч гривень. Засідання, яке розпочалось о 10-й, тривало понад півтори години. Наступне слухання справи, повідомив Олександр Башта, відбудеться 5 листопада. Суддя Братасюк сьогодні заслухав пояснення сторін і з'ясував для себе певні моменти. Наступне засідання призначено на 5 листопада, і на якому я ще додам певні докази того, що поліцейські системно мене переслідують і упереджено до мене ставляться. Сьогодні відбулося четверте чи п'яте засідання з Тернопільського міжнародного суду по відшкодуванню мені моральної шкоди, нанесеною 13 протоколами, які виписав на мене поліцейських через порушення правил дорожнього руху, і які були всі скасовані Тернопільським міськрайонним судом. Оці от всі постанови скасовані, і мені нанесена іміджевий втрати. Я публічна особа. Почалося все з скромних 20 тисяч, але коли поліцейські почали затягувати процес, почали його від в будь-який спосіб навіть по можливості анулювати, я з кожним їхнім затягуванням робив ставку на 20 тисяч більше. На сьогоднішній день ставка 85 тисяч, вона обумовлена середньою зарплатою поліцейського за рік часу. Тому що цей процес уже рік часу, і я витрачаю купу часу. Речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басалига сказала, що до рішення суду коментувати ситуацію у поліції не будуть. Зазначу, конфлікт між депутатом облради Олександром Баштою та правоохоронцями виник ввечері 21 листопада 2017 року у Тернополі біля будівлі пенсійного фонду на вулиці Замковій. Тоді Олександр Башта повідомив нам, що агресивно поводився із поліцейськими, бо був знервований тим, що вони довго їхали на виклик. Зараз ви бачите кадри за 21 листопада 2017 року. Олександр Башта сидить у своєму авто. Чуй, чому не спокоїлося? Затримуй його, затримуй напад на працівника поліції. Чуєш? Напад на працівника поліції. Взагалі, яке це? Ти не подовцю помніш. Опусти його волосся. Це поліцію, Саша. А що вибираєш? А будеш мені бгати? Заберіть, поможи, що ви дивіться. Я того забираю, що ви. 22 листопада інспектор патрульної поліції Юлія Карпенко повідомила нашим журналістам, що депутат обласної ради Олександр Башта зловив її за волосся і насильно зірвав нагрудний жетон. Про побиття також заявив напарник Юлії Карпенко, інспектор поліції Ігор Лукачик. Тоді наші журналісти робили про це матеріал. Розслідування за цим фактом проводили працівники Тернопільського відділу поліції. 45-річний водій «Пежо» перебуває у відділенні політравми лікарні швидкої допомоги. Про це нам повідомив головний лікар цього закладу Ярослав Чайківський. За його словами, пацієнт при свідомості, загрози його життю немає. У 22-річного водія «Рено» був розрив селезінки, його прооперували, і зараз він перебуває у реанімаційному відділенні, повідомив Ярослав Чайківський. Зазначу, сьогодні о 10:30 на трасі Стрий Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка біля Смиківців зіткнулись дві автівки «Рено Кліо» і «Пежо», повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, внаслідок аварії до лікарні доправили водіїв обох автівок. У водія «Пежо» черепно-мозкова травма, струс мозку і забійні рани голови. 22-річний водій «Рено» отримав струс мозку і закриту травму живота. Тридцять сім педагогів області до Дня працівника освіти нагородили грамотами і годинниками у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Також нагородили п'ятьох педагогів нагрудними знаками Василя Сухомлинського. Відзнаки отримали вчителі, чиї учні успішно здали ЗНО, і педагоги, які працювали над створенням нової української школи. Богдан Буденчук розповість більше. В обласному театрі збираються педагоги області. За 3 хвилини нагородять 37 вчителів. Освіти оголосити відкритою.
Вчителька Наталія Грушко отримала нагрудний знак Василя Сухомлинського. 24 роки викладає математику та інформатику в Залішицькій державній гімназії. Думаю, що вчитель повинен іти кожного дня на роботу з радістю і нести дітям тільки позитив, щастя, добро і сіяти розумне і вічне. І нагорода, яку я отримала сьогодні, для мене дуже знакова, тим більше, що цей рік Сухомлинського. Його фраза «серце віддаю дітям» такою, напевно, повинна бути кожна особистість учителя, який йде до школи, до дітей. Також нагороджували грамотами колективи шкіл, учні яких успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання. Відзнаку отримав директор Тернопільської української гімназії імені Івана Франка Анатолій Крижанівський. Ми протягом усіх років, відколи зовнішнє незалежне оцінювання введено в нас в освітній процес, стараємось підтримувати марку не тільки свого закладу, а й марку Тернополя і нашого тернопільського краю. Нам це вдається. Звичайно, це кропітка, це повсякденна важка праця, та як і всіх навчальних закладів. Ось, ну, я думаю, що це достойний результат і кожен рік працюємо над тим, що його покращувати. Годинником та грамотою за багаторічну сумлінну творчу працю нагородили директора Залішицької державної гімназії Олександру Войчишин. Сьогодні зібралися на святі сучасні вчителі, відповідальні надзвичайно, ті, що горять бажанням навчати, ділитися своїм досвідом і це передавати і своїм колегам, але й дітям насамперед. Дякую за поцінування, дякую справді, що уважили і мене, і мій колектив, адже я представляю колектив гімназії, який є високопрофесійним, який разом, гуртом ми даємо ці знання, створюємо умови, освітнє середовище, яке є високомотиваційним. І тому мені дуже приємно зараз представляти свій заклад також тут, на святі. Нагородили 37 педагогічних працівників та 3 колективи. Цьогоріч ми нагороджуємо 3 педагогічних колективи, які по рейтингу зовнішнього незалежного оцінювання війшли в трійку найкращих. Це перше. Нагороджуємо педагогічних працівників, які для Тернопільської області підготували дітей, які мають максимальний бал з зовнішнього незалежного оцінювання. Це 200 балів. Нагородили педагогічних працівників, які пілотували протягом 17-18 навчального року нову українську школу. Адже тільки завдяки їм ми бачимо ті успіхи, які ми можемо досягнути. Ми знаємо, що Всесвітній день вчителя ми відзначаємо 5 жовтня, тому в переддень ми святкуємо на обласному рівні. І зрозуміло, що 4 та 5 святкують День вчителя у районах, об'єднаних територіальних громадах і містах обласного значення. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. І на цьому у мене все. Далі в ефірі «Тема дня» і у сусідній студії вже є моя колега Оксана Максимлюк. Оксано, вітаю тебе. Про що сьогодні говоритимете в ефірі? Вітаю, Анастасія. Сьогодні говоримо про ремонт дороги в Теребовлі. Працюємо, як завжди, у прямому ефірі, тож телефонуйте та ставте свої запитання. Зустрінемося тут з вами одразу після прогнозу погоди. Анастасія. А я чекатиму вас тут з оновленим випуском новин о 20:40, тож залишайтесь з нами, аби не пропустити.